Чоловік моєї знайомої – волонтер. Він займається тим, що їде у прифронтові території і рятує звідти людей. Він переконує мешканців Луганщини, Донеччини сісти в автомобілі і покинути рідні домівки. Вони не хочуть цього робити. Куди їм їхати? В Польщу, де вони нічого не знають? В Німеччину, мови якої вони не розуміють? На захід країни? Що їх там чекає? Я знаю інших волонтерів. Людей, які зараз цементують і створюють українську націю. Вони приймають тимчасово приміщених осіб і роблять їхнє життя в Україні кращим, ніж життя в Польщі і Німеччині. Про них цей фільм «Шелтер Марії».